Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп – більше не десерт. Тільки що президент України Володимир Зеленський поговорив зі прем'єр-міністром Рюте з Нідерландів. І, зрозуміло, там було багато таких дипломатичних слів. От ми подякували, вони теж. Всі сказали, що всі круті, але окрім заяв про європейську інтеграцію, стало відомо, що Нідерланди розпочинають підготовку для передачі перших 18 літаків F-16. Давай я зацитую Марка Рютте. Сьогодні я також поінформував президента Зеленського про рішення нашого уряду підготувати перші 18 винищувачів F-16 для доставки в Україну. Постачання F-16 є одним із найважливіших елементів домовленостей про військову підтримку України. Окрім дозволу на експорт, перед поставкою має бути виконано низку інших критеріїв, зокрема вимоги до персоналу та інфраструктури, це зрозуміло. Це рішення підтверджує незмінну прихильність Нідерландів надавати Україні підтримку, необхідну для відповіді на триваючу російську агресію. Що це означає? Це означає, що в складі військово-повітряних сил з'являється перша ескадрилья F-16. Коли Путін починав вторгнення, і мальчик Кирил ще був живий, а його мама, мабуть, не думала, що він так закінчить своє життя, ніхто не міг уявити, що ми так швидко пересядемо на західні літаки. Тут треба додати, коли мова йде про інфраструктуру, ну, будемо сподіватися, що ті злітно-посадні смуги, які для цього передбачені, вони обладнані всім необхідним, є відповідні укриття для цих літаків, є місця для зберігання ракет. Ну, в принципі, технологічно це все зрозуміло. Але сама думка, вона наштовхує мене на те, що оці Су-34 втратять можливість скидати ці керовані фаби по українським позиціям. Тобто шансів зберегти життя, як результат плацдарм в Кринках, він автоматично збільшується. Тому що, от хочу наголосити, коли ми починали контрнаступ, ми навіть не могли протистояти їхнім К-52. Потім якусь таку приблуду нам поставили, і вони перестали їх використовувати фактично. Зараз російська вертольотна авіація використовується от зараз, наприклад, для того, щоб забрати тіла або поранених військових пілотів, тобто для евакуації, для нанесення власне ударів вони не використовуються, тому що вони стали уразливі. І зараз от така історія з цими Су-34. Там в кожному літачку, між іншим, було два пілота, два російських нациста. Я все ж таки сподіваюся, що вони загинули всі. Хоча показали, як була заявлена команда евакуації, показала парашут, маску для дихання, маска в крові. Тобто це говорить про те, що пілот, можливо, більше участі у війні в Україні проти України брати не буде. І це круто. Можливо, таки вже налітався. Але з іншої сторони, тут знову ж таки є перевага. Дивіться, їхні алігатори навчилися плавати. І тепер вони не залітають в українське небо, а тепер вони обирають трохи інші маршрути. Ми їм, відповідно, їх вказали. Повідомлення від Володимира Зеленського також про передачу F-16 Україні. Подякував уряду Нідерландів за його рішення розпочати підготовку перших 18 літаків F-16 до доставки в Україну. Подякував Нідерландам за активну підтримку відкриття переговорів про вступ України до ЄС. Наголосив на важливості якнайшвидшого подання Україні довгострокової допомоги ЄС у розмірі 50 мільярдів євро. Ми обговорили розвиток подій на передовій, ситуації в Чорному морі, поточні військові потреби України, зокрема артилерію, безпілотники та ППО. Домовилися продовжувати спільну роботу щодо гарантій безпеки після Вільнюської декларації G7. Також обговорили наступну зустріч формули миру і зусилля щодо подальшої консолідації міжнародної підтримки українського бачення справедливого миру. Заговорили, бачите, за ці 50 мільярдів. Пам'ятаємо, хто їх традиційно блокує. Традиційно їх блокує Угорщина. Не те, щоб вони були проти чогось, просто Угорщина завжди проти, що би там не відбувалося, хіба що за підтримку Угорщини, а все решта вони якось